Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 20 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 54 тисяч 810 осіб ліквідовано, танків 2216, бойових броньованих машин 4724, артилерійських систем 1323, РСЗВ 318, засобів ППО 168. Літаків 252 одиниці, гелікоптерів 217. автомобільної техніки та автоцистерн 3587 одиниць, кораблів катерів 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня 925. крилатих ракет 239. спеціальної техніки 125. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках.